Михаїл, що таке характерник в Україні? Характерників зараз майже не залишилося. Представником останнього характерника був Сірко. Зараз є його там нащадки, вони, мабуть, не знають про це. Ось. Але це є такий надзвичайна людина, яка знає і може трошки більше, ніж всі. От, козаки-характерники зазвичай відрізнялися силою духу, звичайною силою. Вони могли з легкістю боротися з 10 ворогами. Вони просто змінювали чуть-чуть силу тяжіння, зовсім трошки. І це кругом них робилася мінімальна аура, в якій вони почували себе, як ти кажеш, супер-нінджа. Ну, командос. Командос. Ну, тим самим вони були непереможні. Козаки-характерники пішли ще від давньорусів. Ага. Давньорусів — це теж була така нація, де жінки воювали разом з чоловіками. Ага. І не боялися померти, тому що вони вірили в реінкарнацію. Вони вірили, що після смерті знову наступає нове життя. І вони ніколи не давали в обіду свій край. І тим самим вищі сили наділяли їх вищими знаннями. Вони розуміли, що таке інтуїція. Ага. Вони розвивали її дуже сильно. Те, що зараз у нас називається інстинкт самозбереження, є в кожної тварини і також є в кожної людини. Просто він розвинутий там до хвилини, до півтора хвилини. Тобто так. Ти бачиш, що ти можеш впасти і тобі страшно, ти йдеш назад. Але насправді цю можливість можна розвинути не на хвилину, а на хвилину 10. На годину. Залежить, як правильно це все робити. Для того повинна бути гармонія з природою. Ага. Ну і ще там дещо. А можна статися бути характерником? Можна вивчитися? Можна вивчитись, та для того потрібно дуже багато вчитися. Багато якби і читати. І перш за все тренуватися. Тренуватися. Чим ти більше тренуєшся, тим ти більше знаєш, вмієш. І потрібно просто прислухатися до самого себе. Нам не потрібно ні космос, ні земля, ніде нам не треба їхати. Нам треба вивчити самих себе. Наше тіло може все. Йоги можуть літати. Кожна людина може літати. Тільки нам треба цього навчитися. А щоб цього навчитися, нам треба просто це повірити. Повірити і тренуватися. І не робити нічого злого, бути завжди на позитиві. Коли ти відправляєш поток хорошої енергії в Всесвіт, Всесвіт тобі дає хороші моменти, щоб ти далі відправляв хорошу енергію. Якщо ти відправляєш негативну енергію тими самими матюками, плюєшся, нервуєшся, матюкаєш всіх, так? Сваришся з усіма, Всесвіт до тебе вертає такі самі моменти, де ти будеш сваритися з людьми. Потрібно просто бути попроще. Ми собі придумали стільки законів, які нам просто заважають жити. Просто жити. Людина жодна ще з голоду не вмерла. Та, що хоч один цвях в день забила, або один камінь переставила, або побажала добре слово другій людині, вона буде мати завжди кусок хліба, кусок риби. Її муха в рота залетить, щоб вона з голоду не вмерла. Так. Цей світ настільки гарно створений, а ми його спотворюємо. Ми маємо просто за ним дбати. Коли ми будемо дбати про цей світ, світ буде дбати про нас. Він нам дасть можливість, і ми станемо тими самими характерниками, хоч вже не тими самими, правильно, бо теж світ трохи змінився. Але все діло в любові. Любу річ, яку ти робиш з любов'ю, вона повертається до тебе набагато кориснішою. Коли ти посадиш мішок картоплі, але з любов'ю, і вируєш це поле простим конем, а не трактором, то тим мішком картоплі знайдяться там тисячі людей. А таких, щоб зараз нагодувати їх, треба півтони. Ну, не півтони, але більше. Набагато більше. Тобто все діло в любові і вірі в цю любов. Бо ти віриш в те, що ти робиш, віриш в любов, вища сила надає тобі набагато більше. І ти відкриваєш собі щораз більше можливостей. Нормально. Сила в вірі. Так, тут. Мар'ян. У нас тут. Плажа. Ну і так.